Естонія готова видавати Україні військовозобов'язаних чоловіків, які виїхали за кордон, але підлягають мобілізації. Про таке заявив тамтешній міністр внутрішніх справ Лаурі Ляєнемець. Мовляв, за потреби Талін може зайнятися пошуком конкретних осіб із подальшою видачею їх Києву. Наразі місце проживання і роботи більшості з них відоме. Водночас в країні зазначили, що офіційного запиту від України ще не надходило. Однак на відповідну тему вже спілкувалися естонське та українське МВС і посол України в Естонії. Зараз з нами на зв'язку адвокат, старший партнер адвокатської компанії «Кравець і партнери» Ростислав Кравець. Кравець, вітаю вас, пане Ростиславе. Доброго ранку. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, от гаряча новина з Естонії, тамтешній міністр, ну ви щойно чули, внутрішніх справ, заявив, що Естонія готова видавати Україні чоловіків мобілізаційного віку. А наскільки така заява відповідає міжнародному праву? Ну, насправді, ну, знаєте, більше схоже на каламбур, гаряча новина з Естонії. Гарячі естонські парні. Я думаю, що як буде із міністром оборони України Умеровим, коли от вчора буквально, чи позавчора, міністерство, прес-секретар Міністерства оборони України заявив, що міністра оборони України не так зрозуміли, чи не так переклали. Я думаю, що десь на понеділок ми побачимо або відставку цього міністра, так як Естонія більш-менш демократична країна, або все ж таки роз'яснення, що його також неправильно зрозуміли. Тому що фактично видача осіб можливо виключно тільки в разі скоєння ними кримінальних злочинів. Таких злочинів, як то виїзд, офіційний виїзд за кордон, немає. Тим більше навіть перетин кордону поза пунктами пропуску, дійсними пунктами пропуску, це виключно адміністративне правопорушення. Це також не є підставою для екстрадиції видачі громадян України. Тим більше ті громадяни України, які знаходяться в Естонії, вони знаходяться там легально. Вони отримали відповідний або статус біженця, або знаходяться під охороною безпосередньо тієї ж Естонії, всього Європейського Союзу. Тому я думаю, що міністр Естонії трохи погорячився, або дійсно відбулася незрозуміла ситуація з перекладом, і ті, хто захотів як почути, так і почули. Ми бачимо, що останнім часом у нас деякі народні депутати, тим більше, що стосується екстрадиції українських чоловіків, якщо ви пам'ятаєте, це вже обговорював і пан Рахамі, там щось заявляв, і інші там народні депутати, Веніславський щось про це говорив. Однак, насправді, все це не має жодного юридичного сенсу з огляду на міжнародні акти. Тобто просто так збирати українських чоловіків за кордоном і направляти їх в Україну для того, щоб вони воювали, це жодна демократична країна, да навіть не демократична країна, робити не буде. Це, ну, об'єктивно. Я думаю, що на наступному тижні ми почуємо роз'яснення все ж таки МІД Естонії і Міністерства внутрішніх справ Естонії, що ж все ж таки вони мали на увазі. Чи це дійсно чоловіки, які скоїли злочин, чи це дійсно просто громадяни України, які отримали статус притулку, навчаються, працюють в Естонії і будуть примусово депортувати в Україну. Ну, знаєте, це вже нагадує якусь ситуацію з початком вітчизняної війни, світової війни, коли євреїв також депортували в Німеччину, коли пароходи не приймали з євреями в інших країнах і направляли їх назад в Німеччину, де їх зжигали в концтаборах. Тому я думаю, що у пана міністра, мабуть, в понеділок ми цього пана міністра вже не побачимо. А дуже влучний приклад з Другою світовою, але тим не менше, пане Ростиславе, от у Верховній Раді зараз працюють над підготовкою законопроекту, що передбачає мобілізацію чоловіків, які знаходяться за кордоном. Про це в ефірі Радіо Свобода заявив представник Комітету Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Вадим Івченко. Суто теоретично, а от які зміни от потрібно би було внести в законодавство, аби механізм запрацював? Ну, по-перше, я думаю, що для того, щоб механізм запрацював, примусово він не запрацює. Потрібно все ж таки нашим народним обранцям, ну, трошки, ну, отримати навчання, отримати досвід, все ж таки поспілкуватись не тільки з іноземними партнерами, а поспілкуватись з українськими фахівцями, яким чином все ж таки підняти мотивованість українських збройних сил, мотивованість громадян України. З огляду на те, що ми бачимо кожен день, як народні обранці намагаються уникнути самостійної мобілізації. До речі, я думаю, що от вашим глядачам буде непогано знати, що
ми ж воюємо з Росією з 2014 року. Однак саме з початку широкомасштабної агресії, в березні 2022 року, пані Третьякова під виглядом захисту прав дітей, звертаю увагу, наскільки це цинічно виглядає, під захистом прав дітей внесли відповідну поправку, що заборонено мобілізувати народних депутатів. При цьому, якщо навіть їх мобілізують, наразі їх це не підстава звільнення зі Збройних сил, тому їх можна мобілізувати. Тому самі народні обранці дають приклад. Ми бачимо навіть того ж міністра, він вивозить чомусь оборони, вивозить свою сім'ю у Сполучені Штати. А чому? Чому? Він не вірить в Збройні сили України, не вірить в тому, що його сім'я в Україні буде в небезпеці, а інші сім'ї українців. Оце приклади. Якщо самі народні обранці підуть захищати Україну, якщо жінки, народні депутати стануть на військовий облік і про це повідомлять відкрито. Якщо перші особи, їх діти, підуть захищати Україну, я думаю, що от всі ці безглузді законопроекти, всі ці безглузді заяви взагалі ніколи не будуть звучати. На сьогоднішній день фактично це виглядає, от, знаєте, оця заборона виїзду, наприклад, за кордон чоловіків військовозобов'язаних. Слава Богу, жінок не чіпають, хоча ніби військовозобов'язані, але бояться чіпати жінок. Зараз вирішили чіпати інвалідів, там третьої групи, щось теж перевіряють суспільну думку стосовно того, чи можна мобілізувати інвалідів третьої групи. Ну, ви розумієте, до чого це призведе? Це призведе до виключно збільшення соціальної напруги. При цьому самі народні обранці не роблять жодних прикладів того, що дійсно вони, окрім своїх там виступів, пламенних таких виступів з парламентської трибуни, які ми бачимо в записі. Ми ж навіть не маємо можливості перевірити, чи вони там були і коли цей запис взагалі був здійснений, чи не підготовлений він був завчасно, то вони продемонстрували разом зі своїми сім'ями, як дійсно вони також йдуть воювати. І повірте, ніхто б з українців вже не ставив під сумнів необхідність мобілізації. Однак, з огляду на те, що наразі самі демонструють народні обранці, і в тому числі і міністри, і профільні міністри, я вважаю, що є всі обставини, які і підтверджують от цю ганебну ситуацію, яка наразі відбувається в Україні, називається вона дика мобілізація. На жаль, ми бачимо, як хапають людей на вулицях, засовують їх в бусики. Цих відео дуже багато. Вже про це пише Times, New York Times про це пише, Guardian пише, інші. Міжнародна преса пише, що в українці з'явились безпосередньо особи, які примушують українців воювати, які відлавлюють їх на вулицях, хапають на вулицях і примусово доставляють у Збройні Сили. Це не приклад демократичної країни, і це потрібно припинити. Як це припинити? Я вважаю, не законами. Законами нічого вони не змінять. Тим більше ці закони не мають жодної юридичної сили, тому що відповідно до Конституції вони не можуть погіршувати новий закон, погіршувати стан особи. Це перша історія. І всі повинні діяти відповідно до норм Конституції і законів, що ми не бачимо. І жоден з ТЦК не поніс ще покарання за оцю дику мобілізацію. Натомість сам Кабінет міністрів, якщо ви пам'ятаєте, там весною цього року дозволив мобілізувати українців не тільки за місцями реєстрації, а будь-де в Україні, що призводить також до дуже великих зловживань. От це і є головною причиною зриву мобілізації. Пане Ростиславе, ну, що стосується власного прикладу, ну, знаєте, Махатма Ганді, хочеш змін, стань ними, так? Стань цими змінами. Ну, це про вашу тезу щодо депутатів. Але з іншого боку, ви ж знаєте, що в суспільній дискусії щодо мобілізації і війни загалом протистоять дві тези. Перша – це, як ви абсолютно справедливо зазначили, це якби демократична країна і те, що можна робити в демократичній країні. У той же час друга теза – взагалі наявність України як держави чи країни як такої. А що можна протиставити оцій другій, ну, ультимативній абсолютно тезі, що ми можемо опинитися на межі зникнення держави? Ні, ми повинні розраховувати виключно на себе. На противагу цій тезі ми можемо розраховувати тільки на себе, не на міжнародних партнерів. І ми повинні займатися своїми справами. В першу чергу дотримуватись власних інтересів. Чому блокують, наприклад, автомобілі українські, і ми про це мовчимо. Чому ми транспортуємо російський газ в країни Європи, які постачають туди зброю, електроніку, обладнання, яким далі вбивають українців? І ми про це все мовчимо. Ми ж про це мовчимо. У нас, знаєте, якась така трохи вагітність спостерігається, коли дивишся на от всі ці пафосні заяви.
Чому от та ж Мар'яна Безугла, яка говорить всякі несімітниці з екранів, з Ютубів, звідти вона там виступає? Чому вона про це не піднімає питання? Вона ж там займається в комітеті там охорони. От це особа, яка там... Я почув другу тезу, пане Ростиславе. На жаль, у нас обмежені вікна. Це, щоб ви не подумали, що я зараз вас перериваю навмисно. Просто мені вже тут вухо кажуть, що вже наступний спікер підключився до ефіру, і треба згортатися з першим. Я вам дуже дякую за коментар. Тільки ми самі, я можу сказати коротко, тільки ми самі можемо захистити свою країну. І це треба розуміти як аксіому. Абсолютно. На цю тезу пристаю на 100%. Я вам дуже дякую за коментар. Дякую за ваш час. Суботу зранку, не зовсім ранок, але тим не менше. Дякую вам. Це Ростислав Кравець, адвокат старший партнер. Адвокатської компанії «Кравець і партнери». Дякую, гарного дня за можливості. На все добре.